12 людей долучилися до донорської акції в Запорізькому обласному центрі служби крові. Організувала її громадська організація «Свої», каже її представниця Анастасія Назіна. Карточку забираємо, не убігаємо. Перший етаж, 16-й кабінет. Це не в перший раз, ну, тому що мені подзвонили і запропонували здати мою кров. Зараз це дуже потрібно нашим військовим, по-перше, постраждалим від вибухів людям, так що я вважаю, це гарна річ допомагати людям. Так. Як себе почуваєте після здачі крові? Добре. Це вже вдруге. Якщо можна віддати там своїх 450 мл крові, то чому віддати, якщо це комусь може врятувати життя? Ми збираємося там вже не вперше. Цілі, до яких ми прагнемо, це поповнення банку крові в Запорізькому обласному центру служби крові. Тому що багато є саме постраждалих, військових, внутрішньопереміщених осіб, груп населення, які саме цього потребують. І потрібна кров будь-яких груп, резус-факторів. І це важливо саме систематично здавати кров, щоб задовольняти потребу. Акції, коли до нас приходить молодь, дуже нам потрібні, тому що терміни придатності компонентів крові обмежені, і нам потрібно, щоб були свіжі компоненти кожен день. Для того, щоб здати кров, потрібно обов'язково мати документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код та дотримуватись правил режиму питання.